Лицарі, ковалі та шамани у Кам'янець-Подільському стартував фестиваль середньовічної культури. Показати свої здібності з'їхалися більше ніж 300 учасників. Як поєднали історію з сьогоденням, бачили наші журналісти. Давні костюми, співи й танці. Фортеця у Кам'янець-Подільському на кілька днів перетворилася на справжнє середньовічне містечко. Гостей зустрічають музикою. Столичний композитор Данило Перцев сьогодні середньовічний музика. Грає на власноруч виготовлених інструментах. Це шалмей. Це основний інструмент середньовіччя, можна сказати, такий середньовічний саксофон, якби зазначенням. Принцип трошки інший, це якби такий більше похожий на фагот строїк. Поруч із вежею багаття. Тут, як і колись, у казанах готують їжу. Щоправда, деякі рецепти осучаснили. По-перше, це м'ясо. М'яса багато. От там є картопля, баклажани, перець болгарський, цибуля, трошечки любові і спеції. Живуть учасники на території фортеці, у наметах. До свого шатра запрошує Дмитро. До Кам'янець-Подільського приїхав із Мінська, щоб токарський верстат змінити на лицарські обладунки. От реальності, от сучасності, що то в цьому плані. Як би, ну, немножко ні телевізорів тебе, там, ні телефонів. Наверное, в цьому більше таке. По більшій частині. Розваги для гостей свята на будь-який смак. Тут і частування, і квести, і навіть метання ножів чи сокири. Найдопитливіших розважають середньовічні маги. Руни – це ж скандинавське, таро – воно взагалі італійське. Ось. А це таке північне кельтське гадання, дуже філософське, дуже медитативне. Після приготувань учасники вирушають святковою процесією. Від фортеці прямують до місцевої ратуші. На площі влаштовують справжні лицарські бої. Ніхто не щадить, не захищає, не підігрує друг другу. Тобто це в повну силу робота. Єдине, звісно, обмеження – це у нас порівняння з середньовіковими, ну, і з війною, і боями середньовіковими. Це, звісно, у нас не заточене оружие. Цьогоріч свято зібрало понад 300 учасників. І триватиме ще й завтра. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область.